Німеччина візьме участь у повоєнному відновленні України. Про таке домовилися президенти Володимир Зеленський та Реджеп Ердоган. Сторони підписали відповідний меморандум. Пілотним проектом буде відновлення мосту в селі Романівка Київської області, який з'єднує Бучу та Ірпінь зі столицею. Обговорили у Львові також зерновий коридор, ситуацію навколо ЗАЕС і оборонну взаємодію країн, а також закінчення війни дипломатичним шляхом. Спочатку, мені здається, вони повинні звільнити наші території. А потім Росія повинна негайно і без будь-яких умов вивести свої війська з території Запорізької атомної електростанції, припинити всі провокації, припинити безумовно всі обстріли. Неприпустимо, що Росія свідомо ставить усіх нас на межу радіаційної катастрофи світового масштабу. Погодили з паном генеральним секретарем параметри можливої місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію в легальний спосіб через вільну від окупантів територію. Ядерний шантаж Росії – це точно вже має бути вирішальний аргумент для усіх. Усіх, хто ще сумнівався в тому, що Росія заслуговує на офіційне визнання державою-терористом і відповідне політико-юридичне ставлення до неї. Також Зеленський закликав генерального секретаря ООН Антонію Гутереша задіяти всі механізми організації для повернення українських військовополонених на батьківщину. Зеленський, Ердоган та Гутереш спілкувалися у закритому для преси режимі протягом 40 хвилин. На перемовинах також були присутні глави МЗС, Міноборони і Мінінфраструктури Туреччини і України. Путін натякнув, що готовий провести прямі переговори з Зеленським. Про це пише CNN із посиланням на джерела. Видання зазначає, що про власну готовність до зустрічі диктатор начебто заявив турецькому лідеру Реджепу Ердогану під час зустрічі у Сочі 5 серпня. Начебто останнім часом Росія пом'якшила свою позицію, нехай делегати зберуться і визначать дорожню карту, а потім лідери. Змінили на лідери можуть зустрітися та визначити дорожню карту, а потім делегації працюватимуть над її втіленням. 12 людей загинули, ще 20 поранено, серед них двоє дітей. Такі наслідки ранкових ударів росіян по Харкову, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Сінігубов. Окупанти влучили у приміщення гуртожитку, що в Слобідському районі Харкова. Сінігубов додав, тероризму росіян немає меж. Крім того, рашисти поцілили і у адмінбудівлю у Холодногірському районі. Вона почала обвалюватися, площа пожежі сягнула понад 4,5 квадратних метрів. Спалахнули близько 15 автівок. Нагадаю, що напередодні ввечері росіяни поцілили в гуртожиток на Салтівці. У ньому проживали люди з порушеннями слуху. Семеро людей загинуло. Пошукові роботи тривають досі. Як наголосили в ОВА, росіяни цілеспрямовано били по цивільному об'єкту. Російські війська тричі обстріляли території Дніпропетровської області. По Нікополю випустили 15 снарядів зі ствольної артилерії. Поранена 57-річна жінка. Вона у лікарні, повідомляє Валентин Резніченко, голова Дніпропетровської ОДА. У місті пошкоджені приватні будинки, школа, автівки, магазин та храм. Обстрілами зачепило кілька газогонів та ліній електропередач. У Криворізькому районі ворог скерував урагани на Апостолівську громаду. А у Великій Костромці до тисячі людей лишилися без світла через ворожий удар напередодні ввечері. Росія розповсюдила дезінформацію про нібито провокацію на Запорізькій ЗАЕС. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при РНБО. Там кажуть, відповідне повідомлення – черговий фейк. Раніше Міноборони РФ заявило, що Україна нібито готує резонансну провокацію на Запорізькій АЕС. У Росії кажуть, що теракт запланований на завтра, 19 серпня. Нагадаю, ООН готова підтримати місію МАГАТЕ на Запорізькій АЕС з Києва, якщо з цим погодяться Україна і Росія. При цьому РФ погрожувала делегації МАГАТЕ небезпечною поїздкою на Запорізьку АЕС через столицю. У разі аварії на Запорізькій АЕС радіація пошириться не лише Україною, вона також зачепить і сусідні держави, такі як Білорусь, Польща і країни Балтії. Про це повідомляють в Українському гідрометеорологічному інституті. Найбільша концентрація радіоактивних аерозолів може спостерігатися у ближній зоні від джерела викиду радіусом 50-100 кілометрів. Причому йдеться практично про всі напрямки відносно ЗАЕС. Вчені зазначають, зачепити може і столицю. СБУ затримала агента Росії, який у перші дні повномасштабного вторгнення провів із Сумської до Київської області 128 одиниць техніки окупантів. За даними Служби безпеки України, зрадником виявився мешканець Сумщини, завербований спецслужбами РФ. Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом, запропонувавши стати провідником і показав безпечні шляхи до Києва. Після звільнення Сумської області агент продовжив співпрацювати з ФСБ РФ і виконувати завдання своїх кураторів. Він збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони в регіоні.
СБУ викрила двох регіональних керівників групи анонімних мінерів, яка упродовж двох останніх років здійснювала численні неправдиві повідомлення про мінування у різних регіонах України. Зловмисники особливо активізувалися напередодні широкомасштабного вторгнення РФ до України. Правоохоронці викрили їх за місцем проживання після чергового анонімного повідомлення про мінування інфраструктурних об'єктів на Західній Україні. Досудовим розслідуванням встановлено, що аноніми причетні до розповсюдження масових неправдивих повідомлень про мінування об'єктів авіаційного, автомобільного, залізничного транспорту, а також навчальних закладів, торгово-розважальних центрів у містах-мільйонниках та інших обласних центрах. Фігуранти мешкали у Києві та в Рівненській області. Вони офіційно вважалися тимчасово безробітними. Неофіційно ж мали достатні знання в IT-сфері та діяли злагоджено і професійно. Зокрема, вони відправляли анонімні листи із використанням спеціальних комп'ютерних програм для приховування свого місця перебування. Крім того, підшукували у соціальних мережах користувачів, яких залучали до поширення неправдивих анонімних повідомлень про замінування. І також організовували зашифровані чати, в яких пропонували грошову винагороду за розсилку анонімних повідомлень. Оплату за послуги зловмисники отримували від координатора ЗРФ на карти українських банків за допомогою віртуальних обмінних пунктів. Довіряють більше, ніж Залужному та Резнікову. Позаштатний радник керівника Офісу президента Олексій Арестович посів друге місце в рейтингу лідерів думок серед українців. Дослідження проводив Київський міжнародний інститут соціології. Респондентів попросили назвати 5 публічних людей, які, на їхню думку, надають переважно або завжди правдиву інформацію, яка заслуговує на довіру. Найбільше респондентів назвали президента України Володимира Зеленського. Далі Арестович та військовий експерт Олег Жданов, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на четвертому місці. 28 вагонів із ракетами до зенітно-ракетних комплексів С-300 їдуть із російського арсеналу зі столиці Бурятії до українсько-російського державного кордону. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє Стратком ЗСУ. Там кажуть, до кордону з Україною ешелон прибуде орієнтовно у 20-х числах серпня. Відомо, що близько 440 транспортно-пускових контейнерів до ЗРК С-300 також було складовано в районі Джанкоя. Нині достеменно невідомо, чи були вони знищені після інциденту в Джанкої. Втім, у будь-якому випадку кількість ракет до С-300 дозволяє російським окупаційним військам проводити масові обстріли території України. Нагадаю, російські військові нині використовують ракети до ЗРК С-300 не за прямим призначенням. Рашисти перетворили їх із зенітних керованих ракет на ракети класу «Земля-Земля» для ураження наземних об'єктів на території України. Росія невміло використовує танки в Україні, не врахувавши помилки під час війни в Чечні. Про це у своєму звіті повідомляє британська розвідка. Йдеться про те, що російські окупанти не використовували повноцінний динамічний захист на своїх бойових машинах. Причому самі контейнери на танках зачасту були, однак вони не були пусті і всередині не мали захисної вибухівки із пластинами. Відомо, що при правильному використанні динамічний захист значно знижує ефективність снарядів, а отже і їхнє бронепробиття. Росіянам в'їзд заборонений. Свої кордони для громадян РФ відсьогодні закрила Естонія. Таке рішення ухвалив уряд країни. Утім, є декілька винятків. Зокрема, російським студентам, які не встигли закінчити навчання, дозволять продовжити дозвіл на проживання терміном на 1 рік. Також указ не зачіпатиме російських дипломатів, членів їхніх сімей та людей, які працюють у сфері міжнародної торгівлі. При цьому Естонія пропускатиме росіян, які отримали візу від іншої країни Шенгенської зони або вже знаходяться в Естонії. Українські військові почали використовувати високошвидкісні протирадіолокаційні ракети AGM-88 «Харм». Про це пише «Бізнес Інсайдер». Журналісти стверджують, наявність цієї зброї у ЗСУ вже створює проблеми для російських радарів ППО, а також контрабатарейних радарів. А це, в свою чергу, допомагає захистити українську артилерію. Видання зазначає, що Пентагон підтвердив передачу «Харм» Україні вже після того, як блогери-пропагандисти повідомляли про виявлення фрагментів цих ракет. Купили супутник і доступ до бази даних для української армії. За 600 мільйонів гривень, зібраних українцями, фонд Сергія Притули придбав сателіт для ЗСУ. За словами Притули, на сьогодні ISAI володіє найбільш розвиненою технологією радарної супутникової зйомки. Цей договір – це серйозний крок у забезпеченні критичних потреб українського уряду у даних спостереження і суттєва допомога нашим Збройним силам, наголосив Притула. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато. Технічні деталі ми оприлюднимо окремим прес-релізом.